Ну що, розіграємо оцю мишку, ось цю, G309. Але це розіграш мишки, дуже маленький розіграш, але дуже прикольної мишки. А умови розіграшу: ви повинні бути підписані на канал Технозон Україна. До того ж, ви повинні підписатися на наш телеграм-канал, посилання на яке є у опису під цим відео, для того, щоб не пропустити наш стрім, наш прямий ефір, на якому буде розігруватись саме ця мишка. Вона не дешева, 3000 гривень, ніфіга собі, але вона крутелезна, і ми робили огляд. У опису під цим відео є огляд. Термін цього розіграшу, ну, десь тиждень, поки ми не вийдемо на стрім і у прямому ефірі просто не розіграємо її. Дуже крутелезна річ. Ще один факт. Розігрувати будемо через сервіси, які себе зарекомендували як сервіси, які неможливо підкупити. Усе повинно бути чесним саме для моїх підписників. Тому усі умови детальні опису під цим відео, приймаємо участь і, звісно, підписуємось на наш канал. А мишку я вам відправлю, це не проблема. У нас ще буде багато подарунків.